ось на цьому стадіоні «Авангард», дивимось за подачу від Станіслава Мореренка, йде подача у штрафний майданчик, тут Кирило Дігтяр має бути першим на м'ячі, робить простріл прямо у руки голкіперу Поділля. Отож, металіст розпочав цей сезон матчем з епіцентром і програв з рахунком 1-0. Ну, так же зараз ми можемо по картинці бачити, що є габаритні футболісти у Поділля. Зараз іде подача. Тут буде кутовий удар. Були моменти у металіста для того, щоб забувати вдруге, не скористалося. Мій харків'ян Юрій Голубка зараз. Ось подивіться. Слідкуємо за кутовим. Іде подача. У напрямку Дмитра Пріх не йшла, але там захисники металіста відіграли надійно. Загрозу відведено, буде удар від воріт. Дивимося за подачею. Задоя робить подачу. М'яч в руках у Владислава Рибака. У підсумку харків'яни не підписали цього футболіста і той перейшов до рівненського Вереса. Небезпечно зараз Юрій Голубка. Удар по воротах і м'яч. У сітці воріт. Юрій Голубка. 1-0. 23-я хвилина. Металіст попереду. Вітають Юрій з дебютним голом за харків'ян, партнери. І давайте роздивляти, що ж відбулося в цьому епізоді. Як то кажуть, ніщо не віщувало біди. Отже, Алекс Чудомере у центральній зоні робить довгу передачу напрямку Кирила Дігтяря. Той боротьбу навіть не вступає, а ось бачите, від 22-го номера від Даніла Бежинара йде скидка у напрямку партнера. Але Юрій Голубка тут зіграв на перехоплення і опинився віч-навіч з голкіпером. Ось дивіться, так, пас був на Владислава Чушенка, але не точно була ця передача. Іде подача кутового, Рибак має грати, так, вибиває м'яч на Мораренка. Він намагався швидко розвинути цю атаку, передача направо на Сенчука, але перехоплення, це небезпечно. Владислав Рибак на місці. Бажанар, небезпечно! Рибак на місці. Ну, ось бачите, така серія перехоплень з боку і металіста, і Поділля, але у підсумку небезпечна ситуація біля воріт харків'ян виникає. І лише зусиллями Владислава Рибака зараз, здається, зберегти ворота металіста недоторканими. Не потрібно дозволяти, звичайно, гостям. Тут іде подача від Задої зараз у карний майданчик по зворота. Робить передачу. Поперечина! Ну ось черговий стандарт Поділля призводить до супермоменту для хмельничан. М'яч від поперечини вилітає за межі поля. Поки що найнебезпечніший момент. Мораренко чисто, показує арбітр, треба грати. Кирило Дігтяр на Вернатоса. То обходить Василенка і продовжує свій рух. М'яч у Вернатоса, Даніель у штрафному майданчику. Підійматись треба, показує арбітр, не буде там пенальті. М'яч у Поділля. Треба повертатись Даніелю на свою половину, йде атака Поділля. Розбігається Дігтяр, вищий воріт. Немало паузу у першому таймі. Чергова, схоже, буде. І Даніель Вернатос фолить. І ви знаєте, друзі, схоже. Так, давайте подивимося. Зараз я повторюю. Уважніше на цей епізод. Так, арбітр показує другу жовту картку Даніелю Вернатосу. І це означає, що металіст лишиться у меншості.
Геннадій Сенчук перехоплює. Пробуємо Таліс контратаку провести. Чедомера. Розгинається Алекс. Іде добре. Гарна передача на Голубку. Юрій. Не спішить, притримує. Наліво віддавав, там у зону Кирила Дігтяря, але м'яч не дійшов до Кирила. М'ячів не забивали, 0-0. Кирило Дігтяр на лівому фланзі намагався. Обіграти, але не вдалося. Тим не менш, м'яч у металіста Ігор Абрамов. В складі, створеному із футболістів, які ще в минулому році здебільшого виступали. Дальній удар від Алекса Чедомери на місці за Дерейко. Ну ось розрядив свого гармату Алекс, іменинник сьогодні. Це високі швидкості, це досвідчені футболісти вікові. Ось дивіться, Максим Багачанський віде наліво на Геннадія Сенчука, той підліво прибирає. Не вдається тут удар, але Геннадій продовжив перебувати з м'ячем і заробив у цьому моменті кутовий. Іде подача, удар повз ворота Алекс Чедомера. Пробивав. Ми відзначали, що у першому таймі, що Алекс один з тих гравців, на яких металіст робить ставку при стандартах. Гравець з хорошим зростом, гравець, який вміє грати головою, і головне, гравець, який вміє забивати цією головою. І зараз, декілька хвилин тому, його здібності щодо дальніх ударів, ось чергова спроба, іде удар по воротах, і м'яч летів прямісінько у дальню дев'ятку воріт, але Задерейко був на чеку і відбив цей удар. Прицільно і доволі сильно пробив Алекс, хороший удар з такої дистанції. Задоє направо на Назарчука. Назарчук з м'ячем. Проходить Абрамова. Це була така прострільна передача, але Матко Божик не дозволив цьому м'ячу дістатись далі, вибив його на кутовий. Задоє. Всі стандарти у Поділлі сьогодні подає. А тут такий розіграш. Ну, Рибак був готовий до такого досить хитрого розіграшу. Бачите, під удари віддає Задоє. І просто удар такий не сильний виходить у футболіста Поділля. Євгеній Рязанцев під свого виходу на поле діє по всій ширині атаці. З'являється і зліва, і у центрі. Так, тут Бузько на Сенчука. Геннадій справується. Його нерідна нога. Бузько. Рязанцева намагався обіграти Сімініна, не вдалося. Сергій, зараз контратака. І тепер передача центр на Задою. Удар по зворота. Ну, з таких помилок не треба допускати. Бачимо, Рязанцев втрачає м'яч у середній зоні. І при цьому йде одразу ж контратака зворотня від Поділля. І такою небезпекою завершується цей момент. Багато вони зараз м'ячем останні декілька хвилин. Дальній удар по зворота. Чошенко пробивав з дальньої дистанції. 70-та хвилина матчу. 1-0 металіст попереду. Ну, а також не забувайте ставити ваші вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, з якого ви дивитесь цю трансляцію. Небезпечно! Вище воріт Василенко пробивав. А що тут? Арбітр показує кутовий. Має бути. Так, там м'яч. Надійно грати у захисті. Головне зараз завдання для жовто-синіх. Ну і звичайно ж шукати, чекати на свої моменти у контратаках. Тут Алекс Чедомера веде боротьбу і, схоже, виграє її. Браво! Подача Бачанського. Є удар по воротах від Габріеля Гомеса, але після того, як Гомес головою пробив, там ще й Сергій Сімінін зіграв цей м'яч. А, вибачте, ні, не Сімінін. Подача, удар і
жовто-сині сигналізують про те, що м'яч перетнув ось у цьому моменті в лінію воріт. Арбітер не фіксує. У нас немає Goal Check Technology. І вару немає у цьому матчі. Лише з повтору ми спробуємо розібратись, чи було перетинання лінії. Чи було перетинання м'ячем лінії воріт. Ну, ви знаєте, ось цього ракурсу здається, що... Ну, давайте, давайте, не будемо судити. Гол не зараховано. Але таке враження, що... Все ж таки повністю м'яч перетнув лінію воріт, бачите? А тепер нас доганяй, кричить Андрій Аніщенко, тренер Металіста. Так, справді нас доганяти м'яч треба жовто-синім зараз. Через лівий фланг здебільшого намагається ось у ці вирішальні хвилини проводити свої атаки. Поділля і м'яч у воротах. 1-1. Це Владислав Чешенко проштовхнув м'яч повз Владислава Рибака. Чи не Чешенко? Всього вам найкращого. Любіть футбол. До нових зустрічей.